Приходять люди, там стоїмо на акціях. Добрий день, хочу до вас приєднатися. Ну, приєднуйся, ставай, роби, і все. А скільки ви платите? Ми платимо. Ми платимо, навпаки, доплачуємо. Тобто, ну, групи є різні. Є дійсно такі, хто зробив це своєю роботою. Тобто, створили благодійні фонди, які в межах законодавства це абсолютно нормально. Вони зібрали там 1000 гривень, 20% їхні, вони за ці гроші собі нормально живуть. Тобто не можна сказати, що там, да, є аферісти, є жорсткі аферісти, їх можна, в принципі, фільтрувати. Зараз особливо немає, вже неодноразово казали, є нормальне забезпечення формою, нормальне забезпечення харчуванням. Там, можливо, там дещо не вистачає якихось таких, там, скажімо, ексклюзивних речей, там, домашніх смаколиків, там, чи, но, там, м'яса, да, нема м'яса, не можна м'ясо, треба тушонку. Ну, можна м'ясо, якщо... Є холодильники. Холодильники але їжа калорійна, і багато хто з наших спонсорів, знову ж таки, це не буде секретом. Людина, яка допомагає, вона хоче побачити, куди це все йде. Кожен раз, коли вона приїжджає в підрозділ, і по-любому накормлять солдатською їжею. Я ще не зустрів ні одного спонсора, якого ми б куди-небудь не привозили, щоб він доїв все до кінця. І це ложить обичну солдатську норму. Там повар не розбирається, він взяв черпак і шльопнув. Іди їж, воно смачне і воно калорійне, і нема цих проблем. І як тільки починає волонтер там, вот, на передки не хватає, нету, все, треба срочно зібрати на продукти питання, ну це вже виникають якісь запитання, тому що ті продукти, хто був на передку, вони бачили, що про склади завалені,